Вже за тиждень ми будемо зустрічати новий 2017 рік. І, звичайно, не обійдеться без застілля. Що смакуватимуть громадяни і скільки це обійдеться, йдемо перевіряти. Новий рік більшість городян вирішують зустріти у домашньому колі. Передусім, це зручно і не сильно б'є по гаманцю. І завбачливі господині вже знають, що подавати до святкового столу. Меню практично не відрізняється. Страви традиційні, усім відомі. Ставимо обов'язково рибу фаршировану, утку з яблуками, салат олів'є, риби, птицю не кладемо в цьому році, бо петух, щоб він на нас не сердився. Ну, дорого, звісно. Стіл дуже дорогий. Ікра, звісно, має бути на столі. Хоча б один раз в рік поласуватися. От, так що хотілося б, щоб був гарний. Тим паче петух червоний, ікра червона. Різний олів'є. Ну і там, не знаю, шубу, все таке вкусненьке. До прикладу, пані Ольга вже купує овочі до святкового столу. І завжди на одному місці. Тут продукти і ціни, каже, перевірені. У копієчку обійдеться м'ясо. Воно на салати та закуски. Огірки купую, чорнослив, чесник, картоплю, салати, м'ясну продукцію різну. Рулети, котлети, відбивні. І пані Ольга має рацію. М'ясо цьогоріч задоволення не із дешевих. Якщо ви надаєте перевагу свинині чи яловичині, вартість яких мінімум від 65 гривень. По 65 ребра – це з телятин. 85 – шея, задня ножка – 125-130. А свинина дешевше – 75. 80. Смотри, що треба. Чим краще, тим дорожче. Тільки за кілька кілограмів кожного з видів м'яса доведеться відрахувати мінімум 345 гривень. Але є ймовірність, що і така цифра може змінитися. Все залежить від того, яка буде обстановка. Не буде м'ясо, буде дорожче. Не буде м'ясо, буде дешевше. Хоча трошки дешевше може обійтися курка. Ціни за філе, гумілку, крила не вище 70 гривень за кілограм. Але тут нас відразу запевняють, що перед святами ціни зростуть. А от ковбасні вироби від 100 гривень дорожчати не будуть. Філе в нас 69,90. Ніжки 44, крила 30-40, різні ціни. Ну, філе може гривня, дві підніметься. Ніжки, крила це може, ну все рівно це не все, це ще все рівно будуть підніматися ціни. Шиночка в нас 140, домашні ковбасочки 140, 150 сухенькі і такі теж 140. Вирізка, корейка 160, бекончики домашні 100 гривень, сало солене 70. Не обійдеться святкування і без риби. За кілограм карася просять 35-40 гривень, пеленгас – 80, та сом сьогодні коштує сотню. За кисломолочні продукти ціну обіцяють не змінювати. Та яйця, які сьогодні коштують 2 гривні 20 копійок за штуку. Сметанка – 40 гривень кілограм, бренд за 120-140. Не буде зростати ціни. Люди грошей і так немає. Вона і щасливі будуть на свята. Ціни на овочі та фрукти продавці обіцяють залишити так само без змін. Яблука, банани, мандарини на ринку можна придбати від 15, 20, 25 гривень відповідно. Серед овочів ціни доволі різняться. За свіжі та несезонні перець, огірки та помідори треба сплатити більше 40 гривень. Від 25 гривень коштують сухофрукти. Продавчиня пані Олена каже, що все своє з домашнього городу, а тому дорожчати її продукція не буде. Яблука сухі, грушка суха. Ну, от 50 до 80 гривень, так, в неділях. Ну, 50 чорносливі з косточкою, 80 хороші без косточки, яблука 25 і груша 35. Сушені гриби нині коштують від 70 гривень. І не забуваємо про ще один продукт, без якого святкування не обходиться. За пляшку вітчизняного шампанського доведеться викласти від 80 гривень. Ми підрахували, скільки коштуватиме купити по кілограму із кожного виду м'яса, овочів, фруктів та найдешевшого карася і алкоголь. Загальна сума новорічного столу трохи шокує, адже святкування може обійтися у 1700 і вище гривень. Хтось святкує Новий рік вдома, а дехто в ресторанах. Скільки обійдеться новорічне застілля в закладах Ужгорода, зараз дізнаємось. Телефонуємо до двох відомих ужгородських ресторанів та нічного клубу. Вартість застілля у закладах у новорічну ніч сягає від 1000 гривень. Стали столи по 1200 гривень, то 6 чоловік на стол і чоловіка 1200 гривень. Скажіть, будь ласка, а що входить в ціну? Холодне, три віда салата по 3 порції,
соусом гречу порционы, сладкий стол будет, фруктовый стол. В ходе туда еще салюты будут, будет ведущая, будет Дед Мороз с Снегурочкой. Залишили собі не місця тільки на першому поверсі. 1000 гривень чоловіка меню, танці будуть на другому поверсі, фотозона на другому поверсі, основна програма буде на другому поверсі. Почнемо працювати у перший вечір, вечірка новорічна буде, столики, якщо там до 6 чоловік, це буде коштувати 2000 гривень, якщо до 12, там, до 10 чоловік, це буде коштувати 3000. А підкажіть, будь ласка, яка буде новорічна програма? Просто новорічна вечірка буде. Як бачимо, домашні застілля від ресторанів цінами відрізняється у декілька сотень. Але у новорічну ніч найголовніше – хто поряд та не забувати незмінне правило – споживати з розумом.